було б там наверху порядок, і тут би був порядок. У мене зараз безпреділ судової системи. Тому що я якби зараз іменно в цьому ділі проникся, і всі такі ті судові рішення, які робляться підкупні, дуже мене тривожить. Я можу назвати не одного суддю, які комп'ютерну розподільчу систему влазять, і все, так же само і правоохоронні органи, які не хочуть займатися якраз цими всіми розслідуваннями, тому без Спреділ тут на цих рівнях дуже великий. Голос громади має звучати не лише на виборах. У новому проєкті телеканалу «Поділля Центр» кожен зможе скористатися правом висловити свою думку, бути почутим і побачити себе в ефірі. Народна трибуна чекає вас щопонеділка з 18 до 20 години на Майдані Незалежності у Хмельницькому.